та відчув, що мені, мабуть, інший потрібен. Такий дім з'явився, на жаль, ненадовго. Так стало, що місця для мене там не було, і я пішов. Потім був дім, який я можу назвати лише самотнім простором для сну. Потім був ще один дім і ще. Цікаво, чи варто шукати дім? Можливо, дім знайде мене сам.